3 листопада – День ракетних військ та артилерії. Професійне свято у цей день відзначає 44-та окрема артилерійська бригада, яка дислокується у Тернополі. Про їхню службу та військові будні дивимося далі. 44-та бригада – це регулярний підрозділ Збройних сил України, створений у вересні 2014 року, до якого входять військові з різних регіонів держави. Артилерійська бригада формувалася абсолютно з нуля і отримала разом зі старою відновленою технікою частину нової. Пройшла бойове злагодження на Яворівському полігоні, виконує бойові завдання в зоні АТО. З кінця січня 2015 року дислокується в Тернополі на базі колишньої 11-ї гвардійської артилерійської бригади. Загін ракетників та артилеристів Збройних сил України – це велика кількість офіцерів, прапорщиків, солдатів і сержантів. Це ті люди, що створюють вогневу міць нашої держави. Це ті люди, котрі в перші дні гібридної війни прийняли на себе великий тягар. А це герой нашого часу. Заступник начальника штабу 44-ї окремої артилерійської бригади Олексій Семиженко. Військову освіту здобував у Сумах, брав участь у бойових діях у Конго, воював в зоні антитерористичної операції. У боях під Дебальцево підірвав 4 ворожих танки та БМП противника. Військовий розповідає, по живих мішенях стріляти нелегко, але війна не залишає вибору. Під час бойових дій розумієш, що ти воюєш проти, теж проти живої сили, проти людей таких самих, як ми, які теж мають якісь накази від своїх командирів, але знаєш, що вони прийшли до нас з однією метою, щоб захватити нашу рідну землю, нашу батьківщину. Тому перший постріл був важкий. Я декілька секунд думав, стріляти чи не стріляти, але згадав про дружину, про дочку, про моїх товаришів, які гинули під час цього бою. Тому без всяких вагань я натиснув кнопку і знищив танк. І далі вже не вагався. Служать у 44-й бригаді і жінки. Найкращі жінки. Кольорові сукні, підбори та й усі інші принади цивільного життя вони проміняли на військову форму. Але вона їм личить. Нічим не поступається чоловікам-військовим, такі ж сміливі, витривалі та упевнені в собі. А головне – усміхнені. Вони – окраса військової частини. Про таких, як Юлія Шкугра, кажуть – душа компанії. Розумна, весела і добрий знавець своєї справи. Вирішила я бути військовою десь, ну, півтора року то точно. Я хотіла поміняти образ життя. Я все життя працювала в ресторані співачкою. І я хотіла просто образ життя поміняти для того, щоб більше часу проводити зі своєю дитиною, а не вечір йти на роботу. І тому я от, як то кажеться, тому я прийшла тут, і тому, слава Богу, все добре, служиться мені. У нас прекрасні чоловіки, тут нема що сказати. Вони в нас сильні, мужні, відповідальні. Все на вищому рівні. Тетяні Гіляновській 20 років. Її завдання на роботі, щоб військові були ситі. Раніше я працювала тут в цій частині столової, але як гражданською людиною. Потім з часом пропрацювала півроку і перевелася на контракт, вирішила піти служити. Тобто з середини дізнатися про воєнне. А Оксана Паска за освітою діловод пішла на військову службу, щоб підтримати свого чоловіка, який воював на сході України. Пішла служити через те, що чоловік був мобілізований, служив рік в АТО, хотілося якось його підтримати. Дуже задоволена роботою. Робота досить є багато, багато людей, демобілізованих, працівників, відрядження, відпустки – це все наша робота. Працюємо ми з 8 до 8, буває і довше, але робота подобається, дружній колектив. 3 листопада ці військові відзначають своє професійне свято – День ракетних військ і артилерії. Шановні жінки, вітаю вас з Днем ракетних військ і артилерії! Служимо народу України! Хотів би привітати воїнів, ракетників та артилеристів з професійним святом, побажати в першу чергу їм міцного здоров'я, затишку та добробуту родинам, і щоб вони свої навики
бойові приміняли тільки в мирній обстановці.